Це призначення не є для мене якоюсь нагородою, а великим іспитом та відповідальністю за область та рівень життя її мешканців. Тому буду працювати так, аби відчувати кожну проблему, з якою стикаються мої земляки. Знаю, що їх у нас немало, але мусимо їх спільно долати та рухатись вперед. Дуже важливо зберегти в області стабільність та керованість тих процесів, які зовсім непрості.